На маршруті територіального значення Т-07-12 Перечин-Свалява тривають ремонтні роботи. В селі Оленьово дорожники завершують будівництво підпірної стінки. Тут залишилося добетонувати 60 метрів конструкції. Як зауважують у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, завдяки зведенню підпірної стінки вдалося привести ширину проїзду до відповідних параметрів. Вона захищатиме оновлену дорогу від розмиву під час стрімкого підняття води. Ремонт автошляху на Оленівському перевалі – це нові можливості для водіїв, забезпечення комфортних умов та розвиток туристичного потенціалу нашого краю. Роботи тривають у межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».